закінчився навчальний рік, і ми вже можемо підвести певні підсумки 2020-2021 навчального року. Рік цей був незвичайний для всіх учнів, адже частину навчального року діти навчалися дистанційно у зв'язку з пандемією COVID. Але тим не менше, підсумки ми вже можемо підводити, адже закінчилася основна сесія зовнішнього незалежного оцінювання, і ми можемо говорити про певні результати. Справа в тому, що в цьому році, так як і в минулому навчальному році, учні 4-х, 9-х і випускники 11-х класів були звільнені від державної підсумкової атестації. Проте випускники 11-х класів здавали зовнішнє незалежне оцінювання, і ми маємо результати державної підсумкової атестації у форматі ЗНО за 2021 рік. Тому можемо про це сьогодні говорити. Тобто ми маємо частину підсумків. Решта результатів у 200-бальній системі оцінювання, за 200-бальною шкалою оцінювання, випускники отримали в свої особисті електронні кабінети. Цю інформацію ми не можемо отримати від них, але загальний підсумок, загальна статистика надійде до нас десь орієнтовно у вересні місяці, і тоді ми зможемо підвести вже загальні підсумки зовнішнього незалежного оцінювання. Наразі сьогодні ми можемо поговорити про підсумки ДПА у форматі ЗНО. Отже, в місті Сміла одним із найпопулярніших предметів і предметів, які діти здали найкраще, є англійська мова. Середній бал 8,4, показник достатнього і високого рівня 77%. Здавали 130 учнів у цей предмет як ДПА у форматі ЗНО. Такий маємо результат. На другому місці – історія України, середній бал з якої 8,0, високий достатній рівень 75,5. І на третьому місці – українська мова та література, з якої діти мають середній бал 8 і показник якості, як ми кажемо, 71%. Що стосується кожного предмету, хочу зазначити, що в цьому році були внесені зміни до зовнішнього незалежного оцінювання, і випускники 11 класів могли здавати окремо предмет українську мову і окремо предмет українська мова та література. До цього моменту такого не було. Був загальний предмет українська мова, література. В цьому році окремо розділили ці предмети. Тож, з української мови найвищий результат по місту мають випускники школи номер 3 колегіуму, які здали цей предмет на 8,2, середній бал і показник якості 77. На другому місці випускники гімназії з середнім балом 8,4 і 75% якості. І, на жаль, є один випускник, який здав на початковому рівні цей предмет. І на третьому місці випускники школи номер 7, які здали на 8,2, середній бал з цього предмета і 70% якості. Хочу зазначити, що випускники 11 класів цих навчальних закладів, школи номер 3 колегіуму, гімназії і школи номер 7, в цьому році в трійці лідерів за результатами ДПА у форматі ЗНО. Вони показали найвищі результати майже з усіх предметів. Ми про це поговоримо далі. Отже, українська мова та література. Тут на першому місці школа номер 7 з середнім балом 9,3. На другому місці школа номер 3 колегіум з середнім балом 9. І на третьому місці, знову ж таки, випускники гімназії з середнім балом 8,4. Наступний предмет, як я вже говорила, найпопулярніший в цьому році серед випускників. Вони дуже ретельно підійшли до підготовки до цього предмету. Є англійська мова. Отже, на першому місці серед шкіл школа номер 3 колегіум, середній бал 9,9. Дуже високий середній бал. Звичайно, не всі випускники здавали цей предмет як зовнішнє незалежне оцінювання, але тим не менше із тієї кількості учнів, які здавали, маємо такий високий результат. На другому місці випускники гімназії із середнім балом 9,4 і на третьому місці випускники школи номер 1 із середнім балом 8,9 і показником якості 75. Наступний предмет – історія України. Також випускники дуже його полюбляють, і дуже багато дітей вибирають цей предмет саме у якості предмета на зовнішнє незалежне оцінювання. На першому місці випускники школи номер 3 колегіуму. 9,1 середній бал, теж дуже високий показник, і 95% якості. Друге місце посів ліцей-лідер, 8,6 середній бал, 84% якості. І третє місце посідають випускники гімназії із середнім балом 8,6 і 79% якості.
Найскладніший предмет для випускників цього року – це математика. Ми говорили вже і на колегії директорів, і на нараді з директорами, і з заступниками директорів, і багато матеріалу вже опрацювали на офіційних сайтах освітянських, і в соціальних мережах багато писали про те, що дійсно математика в цьому році виявилася надскладною для наших випускників, і взагалі по Україні випускники, 31% випускників навіть не подолали поріг. Тобто здали на початковому рівні. На жаль, у нас в Смілі також є такі діти, які на початковому рівні здали цей предмет. Їх виявилося 20%. Середній бал взагалі по місту 6,0. Але найкраще здали математику випускники школи номер 7. У них середній бал 7,8. Для математики це дуже високий середній бал. І в них 33% учнів здали на високому рівні математику. Школа номер 3 колегіум на другому місці 6,5, 50% якості. Для математики це теж дуже високі показники. І на третьому місці знову випускники гімназії 6,1. Шкода, що заклад нового типу, ліцей-лідер, в якому математика є одним із профільних предметів, де діти вивчають його поглиблено, але в цьому році ліцей-лідер, на жаль, на останньому місці. У них середній бал 4,7, показник якості всього лише 19%, і 28% випускників здали на початковому рівні. Ми про це говорили, треба розробити план дій для того, щоб виправляти, звичайно, цю ситуацію. Біологія – це також один із предметів, які діти щороку вибирають і щороку здають непогано, тому що невелика частина дітей здає такий предмет. Знову ж, в цьому році на першому місці випускники гімназії із середнім балом 8,4, на другому місті школа номер 3 колегіум 7,9 і школа номер 7 – 7,8. Ліцей-лідер, знову ж таки, в якому цей предмет є поглибленим, всього лише на п'ятому місці, тобто треба ще працювати в цьому напрямку. Про такі предмети, як фізика і хімія, я не буду детально говорити, адже ці предмети в якості державної підсумкової атестації у форматі ЗНО вибрало небагато дітей. 2-3 дитини з кожного закладу. Ну, єдине, що з 11 школи фізику 10 дітей здавало. Тому результати, можна сказати, дуже часткові з цих предметів, тому я не буду на них зупинятися. Але, тим не менше, є і хороші результати, є і початковий рівень з цих предметів. Ми проаналізуємо їх детальніше, коли вже будемо мати загальні підсумки ЗНО. Географія – це один із предметів, які також діти вибирають часто, адже для вступу у вищі навчальні заклади потрібен сертифікат ЗНО з географії. Тому багато дітей здавало його. Маємо такі результати. Сьома школа, випускники сьомої школи на першому місці – 8,1 бала. Школа номер 3 колегіум на другому місці – 7,5 бала і 100% якості. І 10-та школа на третьому місці 7,5, 83% якості. Підсумовуючи ці результати, я б хотіла зазначити ще такий момент. Є у нас таке поняття в освіті, як підтвердження профілю закладу. Тобто у нас в місті є три заклади нового типу. Це школа номер 3 колегіум, ліцей-лідер і гімназія імені сенатора. І щороку, коли закінчується навчальний рік і ми маємо підсумки вже ДПА і ЗНО, ми аналізуємо, чи підтверджують випускники цих закладів свої знання з профільних предметів, тобто з тих предметів, які вивчаються поглиблено або на профільному рівні. Хочу вам сказати, що цього року, так як і минулого року, так як і декілька років поспіль, школа номер 3 колегіум повністю підтверджує результати вивчення своїх профільних предметів. Адже в школі номер 3 колегіум суспільно-гуманітарний напрямок, діти поглиблено вивчають українську мову, літературу, історію України. І з англійської мови також показують досить високі результати. Хочу сказати, що в школі номер 3 колегіум також ми аналізуємо, діти вже протягом декількох років, мабуть, років 4 вже, підтверджують повністю свої результати річного оцінювання. Тобто оцінки за ЗНО чітко співпадають з оцінками, які виставили вчителі за рік, підсумкове річне оцінювання. Хочу сказати, що випускники гімназії щороку також підтверджують свої знання з профільних предметів. І це дуже нас тішить, тому що дійсно діти із української мови, із англійської мови, які є поглибленими до вивчення в цьому закладі, вони отримують високі результати, підтверджують свої знання. Шкода, що уже не перший рік ліцей-лідер
не допрацьовує в цьому питанні і профіль свій не підтверджує. Ви чули підсумки цьогорічні з математики, з біології. Фізику взагалі діти, випускники ліцею лідера, не вибрали як державну підсумкову атестацію. Звичайно, як зовнішнє незалежне оцінювання, вони здавали цей предмет. Ну, ми результати поки що не знаємо. 12-та школа, яка є спеціалізованою, і діти поглиблено вивчають іноземну мову, англійську, зокрема, також в цьому році трохи не допрацювала, тому що з англійської мови випускники 12-ї школи всього лише на п'ятому місці знаходяться. Отже, підводячи підсумок, хочу сказати, що будемо чекати з нетерпінням результатів зовнішнього незалежного оцінювання загальних, які ми отримаємо уже восени. Ми обов'язково їх проаналізуємо. Проаналізуємо кожний заклад, проаналізуємо кожний предмет, наші рейтинги і закладів, і предметів в межах області, в межах України. І будемо працювати далі, щоб наші випускники, не дивлячись ні на які негаразди, ні на пандемії, ні на дистанційне навчання, отримували якісні знання і мали змогу вступити у найпрестижні вищі навчальні заклади України, ближнього зарубіжжя, за кордону, на омріяні спеціальності, щоб вони навчались на бюджетних формах навчання. Це ми ставимо перед собою таку мету, таке завдання, і будемо його досягати.